Сьогодні збирався виконком Шепетівської міської ради, який розглядав і питання про початок опалювального сезону. Плануємо, що в Шепетівці розпочнеться опалювальний сезон з 22 числа, тобто з понеділка. Теплорозподільне підприємство ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», каже заступниця директора, до опалювального сезону готове. Підприємство повністю технічно готове до початку опалювального сезону. Юрист ПрАТ «Шепетівка ГАЗ» каже, опалювальний сезон у місті може не розпочатися вчасно, бо підприємство «Шепетівка Енергоінвест» має мільйонні борги за попередні роки. Ми маємо об'єктивні причини, скажімо так, вважати, що опалювальний сезон в місті Шепетівка 18-19 року теж буде розпочато невчасно. Оскільки заборгованість перед ПАТ НАК «Нафтогаз України» на сьогодні становить енергоінвеста 56 мільйонів. І за таких умов дане підприємство, тобто НАК «Нафтогаз України», не буде здійснювати постачання і виділяти номінації для ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». Заступниця директора «Шепетівка Енергоінвест» каже, борги дійсно є. Офіційний борг нашого підприємства на сайті НАК «Нафтогаза» – це 56 мільйонів гривень. За 18-й рік борг підприємства – 10 мільйонів гривень. Але на сьогодні не відшкодована державою пільгами. Гай субсидія нашому підприємству у сумі 4,7 мільйона гривень та різниця в тарифах з 2012 року не відшкодована різниця в тарифах на суму 40 мільйонів гривень. Після затвердження тарифу в 17-му році органами місцевого самоврядування і по сьогодні вже сформована різниця в тарифах 10 мільйонів гривень. І ці 10 мільйонів мають відшкодовані бути вже з місцевого бюджету. Шепетівський міський голова пояснює, тарифи затверджували за поданням листа директора «Шепетівка Енергоінвест». В червні місяці вони нам прислали листа, що ми нібито винні по різниці в тарифах більше 5 мільйонів. Потім був лист в межах там 7, зараз нещодавно був 9 з копійками. Ну, а на сьогодні вже їхній директор стверджує, що вже більше 10 мільйонів. Я не знаю, звідки вони беруть ці цифри. Міська влада вирішила розірвати договір на довгострокову оренду теплопостачального підприємства з «Шепетівка Енергоінвестом», каже мер міста. Сесія міської ради прийняла рішення про розірвання концесійного договору. Енергоінвест, звичайно, не погодився з цим. Проходимо вже друге коло судів. Нагадаємо, минулого року через борги «Нафтогазу» Шепетівка «Енергоінвест» не розпочав опалювальний сезон вчасно. 13 листопада здійснено самовільне розпломбування всіх котелень, які знаходяться в них на обслуговуванні, і розпочато несанкціонований, скажімо так, опалювальний сезон. Наше підприємство задля встановлення законності звернулося до правоохоронних органів, саме Національної поліції, із заявою про вчинення кримінального правопорушення. За даною заявою було порушено провадження, відповідно, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, повинні були бути вжиті певні дії. За минулий опалювальний сезон Шепетівка Енергоінвест втратив шосту частину абонентів та наростив дебіторську заборгованість. Раніше підприємство мало обслуговувало 6 тисяч абонентів. За цей рік відіналось вже 1000 абонентів. На сьогодні дебіторська заборгованість населення становить 9 мільйонів. Тисяча абонентів, кажуть у Шепетівка ГАЗ, отримали дозволи встановити індивідуальне опалення. Встановити індивідуальне опалення в своєму помешканні коштує недешево. Приміром, для трикімнатної квартири ось у такому будинку на проспекті Миру 38 – це майже 50 тисяч гривень. Але вже 20 мешканців цього будинку його встановили. Коли дочка поїхала, заробила грошей, раз, другий раз, оце ми підключили в цьому році. А хто має пенсію, він її в житті не підключить. Індивідуальне опалення встановив і мешканець цього будинку Віктор Савчук. 5 градусів квартири. Це потрібно було включати для дітей масляні каміни. Ну, практично цього тепла і не було як такого, тому що дуже багато грошей. Треба було не тільки на те, що йшло на світло, а дуже багато йшло на лікування дітей. Заступник голови правління ПрАТ «Шепетівка ГАЗ» Анатолій Пращур каже, індивідуальне опалення може не врятувати від холоду. Якщо Енергоінвест самостійно почне знову відбирати газ, то газотранспортна організація «Укртрансгаз» самі вони зобов'язані прикрутити засувку на центральній газорозподільній станції Шепетівка, в місті Шепетівка. І тоді після цих дій тиск і кількість газу, об'єм газу, який буде поступати
в мережі прачки Петівка Газ буде обмежено до такого ступеню, що якщо будуть працювати, наприклад, котельні, то тоді буде зникати газ, не запустяться індивідуальні котли. Та мерші Петівки запевняє, коли концесію розірвуть і повернуть теплопостачальне підприємство в комунальну власність міста, все налагодиться. Якщо він, як комерційна структура, не справляється своїми обов'язками, йому легше всього по актах прийомопередачі повернути на майно в комунальну власність і протягом 5 днів ми оформляємо акти прийому передачі, затверджуємо сесію, їдемо і домовляємося самі з НАК «Нафтогазом». Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.